Прийняттю бюджету міста Калуша на 2020 рік передувало прийняття низки програм, що фінансуються за кошти місцевого бюджету. Серед них – програма безкоштовного медикаментозного забезпечення місцевих жителів, що впродовж кількох років діє у Калуші. Дев'ятий рік поспіль наша міська рада отримує цю програму. Правда, там з другого кварталу зміниться фактично фінансування, форма фінансування, але для мешканців повинні надаватися однозначно цілий комплекс безоплатних послуг у центральній районній лікарні впродовж наступного року. І це все вже передбачено. Також прийнято низку програм, що забезпечують надання первинної медичної допомоги населенню, стоматологічних послуг. Стомат, послуги також для пільгових категорій населення. Як показала практика цього року, вони затребувані. І калушани, і мешканці територіальних громад, сіл, які приєдналися, мають широкий спектр послуг, які можна отримати з пільгою для пільгових категорій у стомат-поліклініці. Третину міського бюджету складають видатки на освітню галузь. На галузь освіти передбачено усі кошти, які пропонувалися як закладами загальної середньої освіти, закладами дошкільної освіти та позашкільної освіти у повному обсязі. Це і на виплату заробітної плати, на організацію якісного харчування, на придбання усіх необхідних матеріалів для створення сучасного освітнього середовища. Загалом жодна галузь міста не залишилася без фінансування. Практично все враховано в цьому бюджеті, що ми прийняли, звичайно, викликів, вимог і, скажімо, потреб міста набагато більше, ніж, скажімо, вони є в нас в бюджеті. Але я налаштований оптимістично і я думаю, скажімо, наступний рік ми так само проживемо вдало і, скажімо, розвиваючись, як у 2019 році. Таким чином, бюджет міста Калуша на 2020 рік по доходах і видатках становитиме понад 628 мільйонів гривень. Ще залишилося прийняти бюджет участі, але до цього питання депутати повернуться уже в січні. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал Раї.